Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини в ефірі телеканалу ЮА Тернопіль, у студії Анастасія Чичко. І у цьому випуску дивіться про таке. Понад 23 мільйони гривень на освіту і 2 мільйони на охорону здоров'я. В Тернопільській міськраді прийняли зміни до бюджету на 2019-й. Дослідження вартістю понад 25 тисяч гривень на території забудови вуличної академії в парку відродження в Тернополі провели київські експерти. ЗНО з біології на Тернопільщині відбулося без порушень. Депутати міської ради прийняли зміни до бюджету Тернополя на 2019 рік. Більше 25 мільйонів гривень, які були передбачені для Тернопільського палацу спорту, направили на заклади освіти міста – більше 23 мільйонів, і заклади охорони здоров'я – більше 2 мільйонів гривень. На придбання інсуліну виділили 1 мільйон гривень. Також сьогодні на 35-й сесії міської ради 7-го скликання перейменували вулицю Проектно на вулицю імені заслуженого майстра спорту України Андрія Пушкаря. На сесії були присутні 39 депутатів із 42. Більше про це далі у сюжеті. Сесія міської ради розпочалася о 9-й годині. Депутат від фракції блоку Петра Порошенка Тарас Білан запропонував внести в порядок денний проект рішення про звільнення з посади секретаря Тернопільської міськради Віктора Шумади. Будь-який депутат має право з голосу внести будь-який проект рішення. Це перше. Друге, до пояснення проекту рішення, до пояснення записки, він має по його говорити, що даний проект рішення був зданий ще 17.04 в Тернопільську міську раду, і на виконання мого депутатського звернення секретарем міської ради не було вчинено відповідних дій для відповідного проходження процедури. Третій раз пояснюю. Є регламент і є закон, який чітко визначає, яке рішення буде ставитися на голосування. Ваша пропозиція не відповідає ні регламенту, ні закону. Також Тарас Білан запропонував внести в порядок проект рішення про заборону забудови парку Тараса Шевченка. Про заборону знищення парку імені Тараса Шевченка під приводом облаштування рекреаційно-відпочинкового комплексу біля озера на дорожній Тернопільського ставу. Поясню для тих всіх, хто вирішив пропіаритися на даній темі. Вчора на засіданні виконавчого комітету було прийнято рішення про скасування даної сесійної угоди і припинення будь-яких робіт. На сесію міської ради прийшли тернополяни, які мешкають в будинках на вулиці Білогірській. Вони висловилися проти будівництва багатоповерхівки на цій вулиці. Минулої сесії ми зверталися до вас на рахунок будівництва на нашій вулиці 9-поверхового багатоквартирного будинку. Вчора ми донесли пану його рішенню ще одне клопотання, щоб він знову провів позапланову перевірку, так як належиться. Тому що якщо містобудівні умови зупинені, значить там є порушення. Що вважаєте, що в якій заведеться будівництво незаконне? Будь ласка, звертайтеся, хай роблять, дайте договори, хай роблять перевірки. Якщо б дивися контролюючий орган, то дивися, хто це законно чи незаконно. А то коли у вас будували поруч 13 будинків, цілий квартал, все було законно. А коли появився один будинок, у вас зразу маса запитань виявилася. Дуже дивно. Під час сесії внесли зміни до бюджету міста на 2019 рік. За це проголосували 27 депутатів. Кошти із палацу спорту в сумі 23,4 мільйона гривень спрямовуються на заклади освіти. Це кошти палацу спорту також 2,2 мільйона гривень спрямовуються на охорону здоров'я. Ви сказали, 23 мільйони збирається з спортивного комплексу. На питання, скільки там кошти вважається? 8,3 мільйони 23,4. За рахунок коштів резервного фонду, це сума 3,9 мільйона гривень, направляються кошти на придбання інсуліну мільйон гривень. Також на сесії перейменували одну з вулиць Тернополя. На ваш розгляд пропонується проєкт рішення про присвоєння вулиці Проєктна 209 в житловому районі Південний назву Андрія Пушкаря. Дана вулиця знаходиться, ви знаєте, в районі новоствореного мікрорайону, який виділявся для воїнів АТО. Це частинка мікрорайону Великого району Південний. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини. Експерти Київського науково-дослідного інституту судової експертизи сьогодні вимірювали площу забудови соціально-спортивного центру вуличної академії, яку споруджують в парку національного відродження у Тернополі. Дослідження проводили через клопотання позивачки у справі проти забудови парку Юлії Мамчак. Обирав експертів Тернопільський господарський суд. Як проводили заміри, бачила наша кореспондентка Соломія Струс.
Ми зараз на території парку національного відродження біля вулиці 15 квітня. Тут будують вуличну академію. Зараз приїхали експерти із Києва. Вони заміряють розміри цієї будівлі. Це майбутній соціально-спортивний центр «Вулична академія». Представників забудовника на місці немає. Експерти Київського науково-дослідного інституту судової експертизи визначають координати будівельного майданчика за допомогою електронного тахеометра. Фотографують територію і знімають зверху за допомогою дрона. Чи законна ця забудова та чи є порушення при будівництві, експерти не скажуть, розповідає заступник завідувача відділу досліджень з питань землеустрою та оцінки земель Юрій Бікус. Вони визначають координати меж будівлі та будівельного майданчика. Визначили межі будівельного майданчика і будемо визначати межі плями забудови об'єкту, який будується. Коли будуть результати, не знає, каже Юрій Бікус. Які висновки будуть, невідомо, тому що зараз не можна зробити. Це треба буде обробити дані відповідної програми забезпечення по сроках. У нас дуже велика завантаженість, теж не можу сказати, коли вони будуть. Оплачувала дослідження судових експертів згідно із постановою суду позивач у справі проти будівництва вуличної академії в парку національного відродження Юлія Мамчак. За її словами, це коштувало більше 25 тисяч гривень. Тому ми клопотали в суду призначення експертизи з переліком питань. Ми попросили чотири питання, на які мають дати відповідь експерти. Перше, чи відповідає будівництво проектній документації? Друге, чи відповідає проектна документація цільовому призначенню землі? Третє, чи відповідає оформлення документів їхнім вимогам законодавства щодо містобудівної документації? І четверте, чи відповідає по факту збудований об'єкт тому, що вказано в документах? Те, що позивач Юлія Мамчак має оплатити експертизу проекту землеустрою, про яку вона клопотала, суд визначив 16 квітня цього року. Будівництво соціально-спортивного центру «Вулична академія» у парку національного відродження почали 10 жовтня 2017 року. За проектом площа забудови понад 758 метрів квадратних. 11 жовтня 2017 року тернополяни у парку провели першу акцію проти забудови. 13 жовтня створили ініціативну групу з 10 тернополян, яка займалася організацією акцій протесту. Головою обрали тернополянку Юлію Мамчак. 9 жовтня Юлія Мамчак подала позов до суду, щоб скасувати дозвільне рішення на побудову вуличної академії у парку національного відродження. 29 листопада відбулось перше судове засідання, повідомила Юлія Мамчак. Соломія Струс, Андрій Прокопів, новини. Результати дослідження експерти мають відправити в Тернопільський господарський суд. Після цього суддя призначить чергове засідання. Замовник будівництва – «Тернопільбудінвест». Суддя Надія Бурда перенесла підготовче засідання у справі про передачу приміщення тернопільської аптеки номер 78, що на вулиці Руська, на баланс обласної ради. На сьогоднішньому засіданні у Тернопільському господарському суді побувала і наша кореспондентка Анжела Шова. Вона розповість про це більше. З клопотанням перенести підготовче слухання у справі до суду звернулася представник відповідача Тернопільської міської ради Аліна Сухарська. З урахуванням того, що мною лише вчора було отримано пояснення Тернопільської обласної ради, і для забезпечення можливості надати свої заперечення на це пояснення від 29.05.19 номер 07/573, прошу суд для дотримання принципу змагальності та рівності сторін відкласти підготовче провадження в межах строків, які передбачені статтею 177 ГПК України. Представник позивача Тернопільської обласної ради Світлана Піган та представник третьої сторони, керівник Тернопільської обласної аптеки номер 78 Ольга Жаруха, не заперечували. Дякую. Суддя у справі Надія Бурда сказала. Клопотання по результатах даного судового засідання, враховуючи подане відповідачем два клопотання, так і незаперечення зі сторони наявних представників інших учасників судового процесу, в даному судовому засіданні суд виносить протокольну ухвалу про задоволення клопотання відповідача 2 і відповідно про відкладення підготовчого судового засідання. Наступне підготовче засідання у цій справі суддя Надія Бурда призначила на 12 годину 13 червня. Анжела Шова, Андрій Бодак, новини.
8 лютого під час переговорів представники 78-ї аптеки обласної державної виконавчої служби та обласної ради прийняли рішення, що Тернопільська обласна аптека номер 78 діятиме в приміщенні, що на Руській, до 18 лютого. За словами завідувачки аптеки Ольги Жарухи, 4 лютого до них надійшов рекомендований лист від обласної державної виконавчої служби, в якому повідомили, що міська рада передає приміщення, в якому зараз аптека, в приватне орендування. 19 лютого заплановане виселення аптеки номер 78 у Тернополі не відбулося. За словами адвоката цього закладу Івана Парубія, суд не врегулював питання передачі лікарських засобів і наркотичних речовин та звільнення від них приміщення аптеки. 21 лютого Тернопільська облрада звернулася до господарського суду області з позовом до відповідачів, міської ради і виконавчого комітету Тернопільської міськради, позов про визнання недійсним рішення виконавчого комітету за 2007 рік, що приміщення аптеки номер 78 перейшло до власності міськради. Провадження відкрили 18 березня. Зовнішнє незалежне оцінювання з біології у 8 пунктах відбулося без порушень, повідомив відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шанюк. За його словами, тестування в області складали 1635 учасників із 1794 зареєстрованих. Це відбувалося у 9, 10, 11, 13, 15, 20, 21 і 26 школах Тернополя. Наша знімальна група побувала у 20 школі, там писали тести 186 абітурієнтів. Клієнтів із 215 зареєстрованих. Іспит з біології складали 120 хвилин. У тесті було 48 завдань. Максимальна кількість балів – 80. Абітурієнтка Валентина Білах прийшла у п'яту аудиторію за чернеткою. Трішки були складні завдання, до деяких трошки не була підготовлена, але зібралася і написала, думаю, що не буде дуже погано. Сподіваюсь на це. Учасник ЗНО з біології Іван Раковський із Підволочиська. Хлопець з однокласниками звіряє результати тесту. Перевіряю, чи правильно зробив. Відповів, я не знаю, я переживаю і отак. Є багато правильних, але є якісь такі нюанси, в яких я не певний. Загалом багато, менше в порівнянні з іншими ЗНО, але завдання відносно з попередніми роками, здається, були нескладними. У 20-й школі тести писали у 15 аудиторіях. Там під час технологічної перерви із металошукачем працював інспектор Роман Лойко. Провірили учнів, які побажали здавати ЗНО. Не було не виявлено ніяких пристроїв для списування, маю на увазі, не для передачі, не для зберігання інформації. Все пройшло гаразд. Зараз на пункті тестування проводять комплектацію зворотнього контейнеру із роботами абітурієнтів. Їх перевірятимуть у Харкові. То ще не так просто, то ще все штампується. Зараз ми сформували контейнер, який передамо працівникам служби охорони для зберігання до часу приїзду спецзв'язку для віддачі його. А ще другорядним ми формуємо пакет, в який вкладаємо перелік документів, які вимагаються згідно процедури тестування. Марія Котенко, Юрій Багрінь, новини. За словами відповідального за ЗНО на Тернопільщині Юрія Шайнюка, результати тестування з біології абітурієнти отримують до 25 червня. Наступний іспит ЗНО 11 червня з географії, його складатимуть 2615 осіб. І ЗНО з хімії 13 червня, зареєструвалися на нього 462 особи. Вісім функціональних ліжок і три інвалідні візки сьогодні передали волонтери благодійної організації Німеччини «Допомога Україні» в Петриківський обласний геріатричний пансіонат. Богдан Буденчук розповість більше про це. Вісім волонтерів із Німеччини приїхали в Петриківський обласний геріатричний пансіонат. Директор цього закладу Степан Лушок веде їх на склад, де зберігається вісім ліжок. Є різні функціональні ліжка, є, що механічно піднімається, піднімається частина ліжка, де ноги лежать, де голова. Ліжка будуть використані для важкохворих, для лежачих хворих. В пансіонаті 185 підопічних. От всі ліжка, які ми маємо,
Це всі ліжка функціональні, і всі ліжка ми отримали як спонсорську допомогу від різних благодійних фондів. Збирала цю допомогу із волонтерами в Німеччині Елізабет Кунзе. Жінка 25 років займається волонтерською діяльністю в місті Бернау в Німеччині. Це у нас волонтери збирають. І вже 25 років ми займаємося цією справою. Нас багато людей, які підтримують і допомагають. Це все робиться для цих людей безкоштовно. Волонтерам проводять екскурсію геріатричним пансіонатом. Вони заходять у палату 55-річного Віктора Мовчка. Зручно. Сплю вже пару місяців. Нормально. Із благодійною організацією «Допомога Україні» співпрацює Тернопільський благодійний фонд «Світло реформації». Представник цього фонду Іван Гонта розповів про їхню співпрацю. Вони вже, в принципі, 10 років десь підтримують саме цей пансіонат, а дуже багато інших закладів такого соціального спрямування, медичного спрямування Тернополя і області. І це приємно, тому що люди роблять це там, вони навіть інколи навіть не знають, чи воно доходить, чи не доходить, як люди себе відчувають. Сьогодні приємно, що вони приїхали, що вони тут, що вони побачили, що вони поспілкувалися, побачили, що ті речі, вони тут допомагають людям. Директор департаменту соціального захисту населення Тернопільської обласної державної адміністрації Вадим Боярський розповів, скільки коштує одне функціональне ліжко. Гарантований пансіонат повністю забезпечений функціональними ліжками, завдяки цьому благодійному фонду та іншим благодійним фондам. Разом з тим, одне функціональне ліжко може вартувати від 20 до 50 тисяч гривень. І це проживає на сьогоднішній день в гарантованому пансіонаті 180 осіб. То не важко порахувати суму, що це достатньо велика сума, щоб закупити, скажімо, нові ліжка. А ці ліжка є, скажімо, німецькі, хороші, в хорошому стані, і вони ще прослужать для наших громадян. Богдан Боденчук, Андрій Прокопів, новини. Благодійний фонд «Допомога Україні», заснований в 1984 році в Німеччині для допомоги пансіонарам і соціально незахищеним категоріям людей. І благодійний фонд «Світло реформації», створений у 2018 році в Тернополі для допомоги і підтримки людей з інвалідністю, повідомив представник цього фонду Іван Гонтар. І на цьому у мене все. Наступний випуск новин на UA Тернопіль. Дивіться о 20:30 і залишайтеся з нами далі в ефірі «Тема дня».